Сьогодні, 25 серпня, у селі Кротошин громада на чолі з автором ідеї про створення найбільшого парку сакур у світі висаджують 350 сакур. На цю подію завітали не лише місцеві мешканці, але й люди із сусідніх сіл та міст, зокрема і Львова, аби стати свідками висадки такої великої кількості сакур. Дерева висаджують вздовж головної вулиці у Кротошині, тож кожен гість села зможе на власні очі побачити результат сьогоднішнього заходу. Висадку сакур приурочили до 35-ліття освячення місцевого храму Покрови Пресвятої Богородиці. До слова, священник Юрій Демчук, який очолює цю парафію у Кротошині, активно підтримує не лише цю висадку, але й загалом ідею про створення найбільшого парку сакур у світі. Сьогодні ми доєдналися, власне, у участі до такого благодійного гарного проєкту «Манівці». Сьогодні ми садимо на території нашого храму гарні лотові дерева. Тобто це якісь особливі види дерев, які є дуже унікальними. І, власне, ми розігруємо такі собі тендери, чи як то можна сказати. І гроші, виручені із цих торгів, будуть залучені для допомоги нашим Збройним силам. В першу чергу ми прикрашаємо довколишнє середовище, воно тішить наше око. В другу чергу, тим самим ми допомагаємо нашим Збройним силам України. Тобто отримуємо такий позитивний ефект два в одному. Окрім сакур, громада також висаджувала ексклюзивні дерева, надані Анатолієм Куновським, як лоти на збір для ЗСУ. Серед представників громади, які долучилися до висадки таких дерев, був, зокрема, і староста села із дружиною Степан та Любов Добровні. Ми висадили такі дуже цікаві дерева, і мені виростує майбутнє покоління, буде бачити, пам'ятати і розуміти, що ми сьогодні робили, для кого, і, я думаю, зробили дуже добру справу. Ці дерева хай ростуть, цвітуть і милують око нашої громади. Місцеві мешканці в захваті від такої ініціативи. Кажуть, що це не просто можливість озеленити своє село, але й чудова пам'ятка для їхніх дітей та онуків. У мене народився внучок, маленький Устимчик, і то буде пам'ять про його день народження. Висаджуємо дерево, це є тюльпанове дерево, разом зі своєю внучкою для того, щоб воно росло, тішило нас всіх. І ми будемо його доглядати, пильнувати, для того, щоб майбутнє покоління могли прийти і порадіти, і помилуватися цим. Анатолій Куновський зауважує, що дерева, які висадили сьогодні в межах заходу, є іменними. Їх подарують мешканцям села. Ми ці сакури стануть наступного року. Весною ми подивимося, які з них добре прижилися. І їх отримують ті люди, які живуть якраз біля сакур. Тобто вони будуть, в першу чергу, присвячуватися їхнім дітям. Тому що сакури – маленькі саджанці, вони будуть рости разом з їхніми дітьми. І таким чином дитина, яка отримує собі імену сакуру, коли виросте, зможе показувати чи своїм дітям, що це їхня сакура, що село було все об'єдналося для того, щоб висадити ці сакури, і таким чином створився такий парк.